Вітання усім любителям у світі спорту. Ми вже готові розповісти вам найцікавіше. Найкращий у світі львів'янин Станіслав Груна, переможець 10-х всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту. Вчора у польському Вроцлаві 6-й ігровий день завершився змаганнями каратистів реноме світового лідера, вкотре підтвердив представник Львівщини, вихованець львівського клубу одноборств «Юніон» Станіслав Груна. Хлопець здобув золото у найпрестижнішій категорії турніру до 75 кілограмів. У першому раунді Станіслав здолав представника Бразилії 4-1, в другому колі суперника з Казахстану 4-0. Далі розгромив поляка та американця в поєдинку за медаль найвищого гатунку. Станіслав переміг спортсмена з Ірану Азіабара Алішгара 4-2. Нагадаємо, всесвітні ігри – це головні змагання для неолімпійських видів спорту, як і Олімпіада. Ігри відбуваються раз на 4 роки та є мультиспортивними змаганнями планетарного масштабу.